Чернівці сьогодні в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь». Тетяна Вороніна, координатор проекту «Синергія в дії», є гостем нашої студії. Вітаю вас. Добрий вечір. Сьогодні ви представляли проект «Синергія в дії». Я хочу, щоб ви зараз нашим глядачам розповіли подробиці цього проекту. Знаємо, що він профінансований Великою Британією, так, реалізується тільки в 4 українських містах, зокрема і в нашому місті. Так. Ну, по-перше, ми хотіли б подякувати від імені команди проєкту «Місто Чернівці», який гостинно прийняв нас. І гостинно, і дуже по-діловому. Це дуже важливо сьогодні, тим більше напередодні свят. Хочу розказати про те, що проєкт дійсно, він фінансується посольством Великої Британії. Це складова частина великої програми, яку реалізують представництво ЄС в Україні та посольство ЄС європейських країн. Проєкт називається «Сильніше разом». Наш проєкт – це одна маленька частинка, одна складова, яка спрямована на те, щоб сформувати такі дискусійні майданчики, консолідуючі дискусійні майданчики для бізнесу, влади, засобів масової інформації та громадянського суспільства. Ми були в Полтаві, були у Вінниці, сьогодні ми у Чернівцях і 24 числа ми будемо ще в Чернігові. Про що ми говорили сьогодні? Ми говорили про те, що угода про асоціацію, політична частина якої вже вступила в дію, а зона вільної торгівлі набуде чинності лише наступного року, вона є певним інструментом і дуже потужним інструментом для того, щоб реформувати країну. І це дуже важливо. І насправді я погоджуюся з тими, хто говорить про те, що це, можливо, останній шанс для України, щоб зробити певний ривок. Тому ми обрали таку форму, ми їздимо по містах, з нами їздять експерти, кваліфіковані експерти, які займалися розробкою угоди про асоціації і вдосконаленням. І розповідають про ті міфи і про ті реальні перспективи, які відкриває угода. Про те, що було багато міфів, це відомо. Зокрема, це було пов'язано із бажанням наших північних партнерів скоригувати зовнішньополітичний український курс. Тому міфів дуже багато. Вони існують і працюють як на Східній Україні, як в центрі, так і на Заході. Тому поставили таку мету – зібрати усіх діючих осіб, да, повторюю, бізнес, владу, ЗМІ, особливо ЗМІ, ми наголошуємо, тому що саме ЗМІ можуть донести реальну інформацію до громади, і громадські організації, і поговорити про те, що є правдою, а що є фантазією, і що нам може реально дати угода про асоціацію. От таке наше завдання, ми його виконали. Спілкуючись з журналістами в українських містах і з людьми, звичайно, ви одразу, слухаючи їхні запитання, можете робити собі уявлення, що вони щодо чогось не поінформовані. Що найбільше вас здивувало в питанні? Чесно скажу, мене це не здивувало, бо ми займалися вже вивченням рівня поінформованості українців в минулому році. Я скажу, що ми недалеко просунулися вперед, на жаль. Причому це я можу сказати про всіх. І про владу, і про журналістів, і про бізнес. Про це свідчать і ті запитання. Вони практично у всіх містах вони однакові. Ми попередньо спілкувалися з бізнесом в містах, перед тим, як організували наші зустрічі. І у всіх 4 містах всіх цікавить одне й те саме. Але при цьому я хочу зауважити, що саму угоду, власне, практично ніхто не читав. Тому ми розуміємо, це… Одне те саме – це що? Які зазвичай питання? Та там виникають питання навіть такого рівня, що таке квоти. Але в той же час ми бачимо інше, що люди… поза рамками угоди, вони працюють, вони дійсно і реально хочуть виходити на європейські ринки, вони хочуть посилювати свої конкурентні позиції всередині країни, тим більше, що у нас зараз змінюється конкурентне поле, так? Тому люди хочуть це знати. Інша справа, що, звичайно, зараз за відносно короткий термін це зробити вже складніше, але я думаю, що проблеми з цим не буде, аби було бажання. Дуже хотілося б звернутися до колег-журналістів, тому що я сама журналіст, дуже хотілося б звернутися, займатися цією темою. Її треба вивчати, вона справді потребує системності, але вона дасть дуже хороші результати. Вона дасть хороші результати, якщо ми зможемо разом донести до людей, яким інструментом, дуже практичним насправді, є угода про асоціацію. Тому що вона передбачає
Вона дає всі схеми, за якими можна працювати чесно, відкрито, прозоро. Більше того, можна конкурувати спокійно з європейськими виробниками. Можна знаходити своє місце на європейських ринках. Можна посилювати свої позиції і в Україні всередині, і більше того, іти далі на інші ринки. У нас є схід, скажімо, да, там колишні країни, СНД і так далі. Тобто можна це робити. І я хотіла, до речі, сьогодні повідомити, що ми проводили в рамках конкурс для регіональних ЗМІ на тему угоди про асоціацію. І один з чернівецьких журналістів отримав винагороду від британського посольства. Він був 16 числа в Києві в британській амбасаді, де посол вручав нагороди. Тому ми також вітаємо чернівецьких журналістів. Тобто ви трошечки попереду. Ну, це приємно. На чому завершиться реалізація цього проєкту саме в нашому місті? На сьогоднішній день ми завершили свою роботу. Ми будемо в Чернігові. Після цього ми пишемо звіт для британської амбасади. А для усіх тих, хто був нашими слухачами, ми підготуємо такий реєстр корисних посилань, по-перше, тому що є до цього інтерес, де можна знайти всю інформацію, можна знайти кейси цікаві, які є сьогодні в Україні, можна знайти партнерів і в Україні, і спробувати шукати їх за кордоном, і реєстр експертів, до яких можна звертатися за консультаціями. Це буде такий фінальний момент нашого проєкту. Ну, насправді він не тривалий, він всього біля 3 місяців триває. Тому от ми проїхали 4 міста і плануємо зробити такий дуже практичний документ. Що ж, Тетяна, хочу подякувати вам за участь у нашій програмі. Дякую. Нагадати, що Тетяна Вороніна, координатор проєкту «Синергія в дії», була гостем програми «Чернівці сьогодні». Я з вами не прощаюся. За кілька секунд з'явиться в цій студії новий гість. Вадим Трюхан, дипломат, а також національний експерт проєкту «Синергія в дії», є другим гостем нашої студії. Вітаю вас. Добрий вечір. Чи справді ви погоджуєтеся із вашою колегою, з пані Тетяною, що люди не поінформовані в Україні щодо євроінтеграції? Знаєте, тут є дві проблеми. Перша проблема полягає в тому, що за часів Януковича була зупинена програма інформування громадськості з питань європейської інтеграції. По суті, останні 3 роки на рівні уряду абсолютно нічого не робилося з тим, щоб роз'яснити і суспільству, і бізнесу, і громадському середовищу те, які можливості відкриваються з укладенням угоди про асоціацію. Це перше. А друге, знаєте, ну наскільки складний документ угода про асоціацію, на який ми виходимо, що самотужки часто густо тому чи іншому підприємцю досить важко зрозуміти його суть і зрозуміти, де ті для нього можливості, які він може використати. Тому дуже важливо, щоб і на рівні уряду, і на рівні громадянського експертного середовища зараз йшла роз'яснювальна робота, щоб експерти змогли, знаєте, такою простою мовою, зрозумілою мовою для підприємців, для громадських діячів, пояснити, яким чином діяти так, щоб появилися можливості і вийти на ринок Європейського Союзу, і отримати якусь фінансову чи експертну допомогу, і загалом діяти таким чином, щоб і виробництва були проєвропейського спрямування, і щоб від угоди про асоціацію не було не те, що не нанесено ніякої шкоди, а щоб вона приносила тільки позитивні результати. Ну, ми вже знаємо, що Україна відмовилася від стандартів, якщо ми зараз говоримо про стандартизацію товарів, так? Прийшла на європейський, а от чи сама сфера захисту прав споживачів зміниться? Проблема наша в тому, що в нас залишалися радянські гости, причому їх десятки тисяч. І ми за 23 роки незалежності все не могли ніяк насмілитися, відмовитися від них і осучаснити свої стандарти, зробити їх максимально якраз так сприятливими для споживача, щоб вони захищали наших громадян від неякісної продукції, як харчової, так і промислового виробництва. Так от зараз якраз слушна нагода перейти на так звані європейські стандарти. Наразі мова йде про те, щоб 28 тисяч стандартів було оновлено в Україні, щоб вони відповідали якраз європейським нормам, стандартам. До речі, це завдання якраз закладено в урядовій програмі, яку 11 грудня було затверджено на рівні парламенту, і одне з завдань, якраз яке озвучив прем'єр-міністр Яценюк, це якраз впровадження цих стандартів. Завдання комплексне, непросте, воно
воно вимагає доволі великих коштів. За розрахунками Мінекономіки йдеться про біля 130 мільйонів гривень. Але його обов'язково треба виконувати з тим, щоб наша продукція була з одного боку конкурентною на європейському ринку, а з іншого боку, щоб українські споживачі, українські громадяни отримали доступ до набагато якісніших товарів, аніж ті, які ми маємо зараз. Чи не боїтеся, напевно, не ви, напевно, не боїтеся, люди, котрі мають свої підприємства, що справді їхня продукція може бути не конкурентоспроможною? А ніхто нікого не заставляє. Тут питання якраз у підприємницькій ініціативі. Якщо той чи інший виробник дозрів до того, щоб спробувати свої сили на європейському ринку, він буде зацікавлений в тому, щоб інвестувати якісь ресурси на переозброєння, на удосконалення виробництва, на сучасне обладнання, на сертифікацію своєї продукції і на вихід потім на європейський ринок. Як показує практика, вже доволі багато випадків, коли українські виробники проходили цей шлях, затрачували 1, 2, 3, в залежності від того, про що йде мова, мільйонів гривень, потім виходили на ринок Європейського Союзу і отримали прибутки. Сьогодні, наприклад, теж одне з підприємств чернівецьких розповіло як історію успіху те, що вони протягом 3 років, вже ще задовго до підписання угоди про асоціацію, почали процес сертифікації свого виробництва, там йшлося про березовий сік, і вже змогли вийти на декілька європейських ринків – Польщі, Франції, там, Австрії і так далі. Аналогічно і інші підприємці, якщо вони зацікавлені, вони знайдуть можливість інвестувати, а не купувати там, знаєте, яхти там, чи квартири в Лондоні, як відомі наші олігархи це роблять, тобто, по суті, заморожуючи кошти. І таким чином вони зможуть в результаті отримати набагато більші прибутки, ніж зараз на українському ринку. Можемо зараз підбити підсумки і чисто по пунктиках нагадати. Тобто переваги для пересічних людей, те, що ми рухаємося до Європи і безпосередньо можемо виокремити в окрему групу для підприємців. Переваг є для декількох груп якби людей, і для споживачів, і для підприємців, і для держави. Для споживачів це більш якісні товари, це набагато вищий захист від підробок. І це максимально високі можливості для захисту тих прав, які порушені. Бо йдеться не тільки про, знаєте, якісь меркантильні інтереси, пов'язані з продукцією, а йдеться з питаннями доступу до правосуддя, з питаннями доступу до ЗМІ, до інформації, до публічної інформації і так далі. Те, що стосується виробників, як мінімум дві ключові тези. Перша, що виробники отримують можливість сертифікувати і після цього поставляти свою продукцію на ринок Європейського Союзу, це по-перше. А по-друге, виробники поступово будуть отримувати доступ до консультативних і фінансових ресурсів. Те, що вкрай необхідно якраз для правильного переозброєння свого виробництва. А якщо говорити про державу, то дивіться, уже протягом останніх років, особливо протягом останнього року, стало чітко зрозуміло, хто є другом нашої держави, а хто є реальною загрозою. І навряд чи зараз знайдеться хтось в Україні і в політичних колах, там, чи навіть серед громадян, який хоч раз бував в Європі, хто скаже, що Європа нам не потрібна, а нам потрібна там Північна Корея, там, чи Росія, чи ще хтось. Цілком зрозуміло, що саме в Європі наше майбутнє. Тому, якщо поєднатися всі три речі, і для громадян, і для підприємців, і для держави, вкрай не просто вигідно, а необхідно. Це питання виживання всієї країни, якраз рух до європейських норм і стандартів, рух до європейських цінностей, рух, врешті-решт, в напрямку до Європейського Союзу. Я переконаний, що ми пройдемо через всі ті перипетії, через які нам проходиться зараз переживати, і врешті-решт Україна стане державою-членом Європейського Союзу, наші виробники зможуть інтегруватися до ринку Європейського Союзу, а наші громадяни отримують максимально високий рівень послуг і якість продукції для споживання. Бачите, зараз просто люди налякані і не розуміють, про яку євроінтеграцію мова може йти, коли ми можемо просто поглянути на курс нашої гривні. Ніякого відношення до євроінтеграційного курсу курс гривні немає. Є два ключові фактори, які впливають на якраз знецінення нашої валюти. Перше – це вкрай занедбаний стан нашого господарства, нашої економіки протягом всіх 23 років, не тільки під час часів Януковича, а всіх попередніх президентів і урядів. Ми не відходили від радянської системи управління і від радянської системи господарювання. Наразі стоїть завдання протягом 3-6 місяців провести ключові реформи, які зможуть
дати надію на прорив для України. Ці ключові реформи, їх по суті декілька, перерахуємо їх коротко. Децентралізація, а саме перерозподіл і влади, і відповідальності, і ресурсів з центру на місця. Друге – це дерегуляція, це значить, створення такого бізнес-середовища, такого клімату для підприємництва, який би був сприятливий, який би зміг стати основою для залучення іноземних інвестицій. Це те, що вкрай необхідно Україні. Третє – це прозорість приватної власності. Кожен громадянин України повинен мати доступ до реєстрів і розуміти, кому належить Межигір'я, там, якесь там підприємство чи ще щось. Але разом з тим необхідно, щоб держава гарантувала права приватної власності, щоб такі ганебні явища, як рейдерство, відійшли в небуття. Адже ми не бананова країна, а європейська країна. І четверте – це реформа правосуддя і правоохоронної системи. Ну, абсолютно зараз нереально жодному громадянину України, якщо він не належить до якоїсь владної верхівки, відстоять свої права чи просто звернутися до міліції і добитися того, що міліція там зробить все для відновлення порушених прав. Нам треба терміново переходити на європейські стандарти, враховувати європейські практики з тим, щоб у нас був дієвий некорупційний суд і з тим, щоб у нас була дієва міліція. Як би вона не називалась? Міліція, поліція чи ще якось? Як ви гадаєте, з теперішньою владою, яку ми маємо, нам вдасться це зробити? Ви знаєте, все залежить від нас. Влада, вона має бути підзвітна суспільству, так, принаймні в всіх цивілізованих країнах. Зараз, після Революції Гідності, ми бачимо, що суспільство змінилося, що воно вміє об'єднуватися, воно вміє вимагати. Зараз дуже чітко працює експертне середовище. Наприклад, створено реанімаційний пакет реформ, який об'єднує понад 300 там 400 експертів, які розробляють реформи, які тиснуть на уряд, на парламент, на президента. Аналогічно громадське середовище, громадські активісти в більш широкому контексті не збираються суспільство толерувати знущання з боку влади над собою. Я можу передбачити, що якщо протягом 3-6 місяців влада в широкому контексті, і президент, і уряд, і парламент, і місцеві органи влади не забезпечують здійснення принаймні оцих 4 реформ, то їм прийдеться піти. Якщо ж вони зможуть провести ці перші реформи, якщо люди побачать, що в них покращилось там і рівень забезпечення, там, і доступ до правосуддя з'явився, і рівень життя, і гривня та ж сама все-таки перестала падати в прірву, що ми маємо зараз, то тоді суспільство дасть далі кредит довіри владі і буде допомагати йому всіми способами в здійсненні подальших реформ, а їх ще буде ціла низка. Те, що стосується охорони, здоров'я, там, пенсійне і так далі, дуже багато набір реформ. Але якщо влада не буде забезпечувати задоволення тих запитів, які є в суспільстві, то тоді буде біда. Ну, тут ми бачимо людей вже незадоволених. Ми ж знаємо про проект держбюджету. Як його можемо оцінити? Ну, давайте, по-перше, дочекаємося прийняття самого бюджету, тому що ми побачили саме такий якийсь прообраз недолугого якогось, я би назвав його бюджета, кошториса із того, що є. Да? Ну, паніка вже почалася серед українців. Да. І зараз ми стоїмо в тій ситуації, коли уряд намагається всіми зусиллями, як то кажуть, його удосконалити, зробити його не бюджетом проїдання чи виживання, а зробити його дійсно бюджетом таким спрямованим на здійснення реформ. Коли бюджет цей буде прийнятий, тоді ми проаналізуємо. Але проблема в іншому. Насправді, що би не видумував уряд, коштів в бюджеті недостатньо для здійснення реформ. Нам потрібні зовнішні запозичення. Але Європейський Союз, міжнародні фінансові організації зараз в ультимативній формі ставлять питання по-інакшому, ніж раніше. Ніхто не готовий давати якийсь там мільярд, два чи неважливо скільки, просто так в бюджет. Готові давати під конкретні реформи і за умови забезпечення дієвого контролю над використанням цих коштів. Тому ми бачимо, що це, знаєте, запізніле таке рішення, яке міжнародне спільнота мала прийняти ще 23 роки тому на зарі, тобто на світанку нашої незалежності. Але нарешті вони зрозуміли, що для того, щоб кошти, які вони виділяють, все-таки ефективно були використані, треба, щоб була синергія зусиль і міжнародної спільноти, і уряду. І ми бачимо, що міжнародна спільнота не тільки готова виділяти якісь кошти за умови, ну, під реформи, а й надавати експертну допомогу, надсилати своїх консультантів. І я не маю на увазі цих міністрів іноземців, яких на швидкоруч прийняли громадянство України і призначили на високі посади. Я маю на увазі те, що кращі експерти, які пройшли школу високих посад в найбільш успішних державах Європи, вони готові їхати в Україну і, по суті, безоплатно, просто як репутаційний такий досвід, сприяти Україні в здійсненні реформ. Якщо оця синергія зусиль міжнародної спільноти і уряду буде використана, зростеться вона, то тоді в нас буде результат. А в нас наскільки серйозні є ресурси з точки зору і інтелектуальної, і там технологічної,
і певної ресурсної, в сільському господарстві, там, в цілих галузях промисловості, що за умови подолання такого феномена, як корупція, за умови переходу від радянського типу управління на європейський, Україна реально може стати, ви знаєте, навіть я б назвав це, не побоявся цього слова, таким центрально-східноєвропейським, скажімо, тигром, по принципу, як колись 20 років тому ставали тиграми там Сінгапур, Гонконг і так далі. Але для цього треба працювати, і для цього треба об'єднувати зусилля, а не критикувати і не займатися, знаєте, таким популізмом і критиканством. Я не знаю, ви можете зараз озвучити власні думки, як можна подолати корупцію в нашій країні? Можна подолати корупцію, розроблені законопроекти, які якраз спрямовані на це, і ми бачимо, що динаміка тут серйозна, причому президент і уряд стараються працювати на випередження. Вчора ввечері ми бачимо, що президент призначив конкурсну комісію по відбору там керівника антикорупційного бюро трьох знаних людей, Євгена Захарова там і так далі. Зранку ми бачимо, що вже й уряд призначив. Тобто, знаєте, отут от якраз той випадок, коли конкуренція, вона, сприяє справі, а не шкодить, бо уряд боїться і пасти задніх по відношенню до президента, а президент намагається весь час, знаєте, бути попереду, тобто тримати таку ініціативу. І от якраз оця така політична конкуренція між ними, не суперечки, не протистояння, як було в часи Ющенка-Тимошенка, а іменно політична конкуренція, яка спрямована на те, щоб показати суспільству, хто є більш ефективним. Так от ця конкуренція на користь справі і на користь суспільству. А після того, як ця конкурсна комісія створена, там дуже серйозні фахівці, я їх особисто всіх знаю, вони досить швидко, я впевнений, відберуть і кандидата на посаду голови цього антикорупційного бюро, і будуть прийняті відповідні законопроекти, які вже напрацьовані і з точки зору реформування там судової влади там і так далі. Будуть вони прийняті, далі вже задача буде тільки в одному. Підбирати грамотно кадри на конкурсній основі, контролювати, це вже задача суспільства, експертного середовища, і працювати іти далі, рухатися степ-бай-степ, крок за кроком вперед, а не топтатися ні в якому разі на місці, чи один день робить крок назад, а другий день намагатися там наздогнати упущене. Ви згадали про міністрів-іноземців, то тішитися нам, що вони в нас є? Абсолютно ні. Я думаю, що це такий серйозний і доволі чутливий експеримент в масштабах держави. Величезна відповідальність і на президенту, і на парламенту, і на уряду. Ну, в першу чергу, на президенту і на парламенту, які формували цей уряд. Да? І з часом ми побачимо, чи цей експеримент увінчався успіхом. Але в будь-якому випадку можна вже зараз передбачити, що протягом 2-3 місяців або ці міністри покажуть якусь ефективність, або вони відкрито заявлять, що вони неспроможні і підуть. Але в будь-якому випадку не буде гірше, бо гірше вже далі нікуди. Якщо ми візьмемо те ж саме Міністерство охорони здоров'я, то наскільки запустили медицину, наскільки проїла корупція всі сфери, які стосуються цієї галузі, що будь-хто, хто б зараз не прийшов замість цього іноземця, за 2-3 місяці нічого б не зробив. Тому ми дали зараз, по суті, Україна як держава дала шанс цим іноземцям. Вони довели свою ефективність в своїх державах. Вони довели свою ефективність в бізнесі, як Наталя Яреська там, чи міністр економіки новопризначений. Зараз вони спробують довести свою ефективність в уряді України. Доведуть, значить експеримент оправдав себе. Але я впевнений, що це тимчасове явище. В будь-якому випадку ми маємо переходити на формування уряду тими політичними партіями, яким виборець дає карт-бланш, за яких голосує. Тому що, якщо вони не справляються, відповідно, має наступити політична відповідальність партії. Виборці, відповідно, наступних виборах за них не голосують, а за когось іншого. От. Отак діє система, політична система в будь-якій країні світу. А те, що демократичні, я маю на увазі, не в Зімбабве, там, чи в Сомалі, чи в Росії, а іменно в демократичні. Зараз ми змушені були піти на цей експеримент, наскільки я розумію логіку дії президента і парламенту, і прем'єр-міністра Яценюка, оскільки в тих політичних проєктах, їх партіями складно назвати, які прийшли до влади, абсолютно не існує лави запасних, абсолютно немає сильних фахівців, які би змогли потягнути оцю, знаєте, лямку непросту здійснення болючих системних реформ. Поживемо, побачимо, але поки що я вважаю, що і уряду, і президенту, і парламенту треба дати шанс на здійснення реформ, на роботу. Ми маємо їх принаймні деякий час, 3-6 місяців підтримати, а далі будемо бачити. Будемо бачити, шанс дали, а тепер все тільки час покаже. Спасибі вам, дякую, пане Вадиме, за участь в нашій програмі. Нагадаю, Вадим Трюхов, дипломат, а також національний експерт проекту «Синергія в дії» був гостем програми «Чернівці сьогодні». Залишайтеся надалі з нами.